Всі мої вітання. Сьогодні трохи роботи на John Deere. Власне, робимо культивацію. Створюємо своїм капесом. Вночі прийшов трошки дощик. Десь 5 мм випало. І думаю, що буде досить непогано розроблятися. Думаю, що вже час буде сіяти соль. Це буде перед посівною обробітком. Але поки що ще роблю культивацію після гречки. Мені попросили 2 гектари зробити. Мороз, звісно, тут не я. Прийдеться трошки поскакати. Ще роздумую, коли ту сою сіяти. Холодно. Що можна бачити, і куртка, і шапка. Важко тільки в кабіні сидіти. А нині 8 травня. Тільки починає щось трошки цвісти. Взагалі дерева. Може щось попаде в кадр без листя. У нас розборують вже все, що можна. Проте я пам'ятаю, що так було колись оброблялося. Було в землях запасу і комусь його дали. Не знаю, що тут сіяти будуть. Обробляється після дощу добре. Пізніше, думаю, попаду ще покажу десь на свої поля. Скрізь я позакривав вологу. Думаю, воно дасть свій результат. Так, і орени. Щось розберемо. Якийсь дощик потрапає. Швидко не мав можливості їхати. Це один, 7 кілометрів. Один, це 2. Мабуть, швидше ніяк. Так. Вляється по суті. Я вже казав, що гречка може свою цілити, може, я чи ні. Знаю ще.
тут два рази. Тут вот так трохи пробна зйомка. Вивчаємо нову камеру. Звісно, щоб добитися якості. Ще пройде якийсь час. Ну, я думаю, навчимось. Ну, мабуть, основний вибір по діагоналі напрямок роботи. А може бути якимось кутом, поле практично квадратне. Вже й позаростало бур'янами. Так, беремо шапку на голову, йдемо чистити культиватор. Рекомендую завжди виключати механічну передачу, якщо нема потреби ставити парки.
Їдемо далі. Фух, зимно. Берем оранці, навіть такі добре робити, на широких колесах не так кецкає. Земля лежала по осідому. Не пригадую, коли її останній раз підробляли. Вона тут зола, але вже можна щось друге. Thank you.